Спостерігачі громадянської організації «Опора», що у Рівному у день виборів активно фіксували порушення. Загалом в день голосування з самого ранку спостерігачі фіксували момент, коли виборці, заходячи до кабінки для голосування, намагалися сфотографувати свій бюлетень. Такі випадки були та мали систематичний характер, розповідає Михайло Балик. Про всі порушення спостерігачі повідомляли правоохоронним органам. Власне, станом на зараз правоохоронні органи відкрили 2 кримінальні справи та внесли ці дані до ЄРД. Зокрема, один – це, власне, по фотографуванню виборчого бюлетені. Це, насправді, дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що правоохоронні органи прикладуть максимум зусиль для того, щоб максимально якісно розслідувати ці справи і довести, власне, до логічного завершення і притягнути винних до відповідальності. Додає, що впродовж дня фіксували порушення, пов'язані із недотриманням карантинних обмежень, також за неналежне матеріальне забезпечення дільниць. Для прикладу, на одній із дільниць не вистачило скриньки для голосування, ще на одній не вистачило окремої кабінки для осіб, які мали підвищену температуру тіла. Олеся Джум, Володимир Захаров, телеканал ITV.